У Кіровоградській області на основну сесію національного мультипредметного тесту зареєструвались понад 6,5 тисяч учасників. Для них підготували 27 тимчасових екзаменаційних центрів, 13 із них у Кропивницькому. Їх адреси не розголошують з міркувань безпеки, сказав Суспільному директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Бо у нас масове скупчення дітей, більше того, вони ще деякі будуть її довозити до тимчасового екзаменаційного центру, щоб ворог не знав, коли воно що буде відбуватися. Ми не маємо права розголошувати, коли будуть проведені тестування. Пояснив, у цьому році вступники складають 3 обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Торік було 2. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається 4 години і 20 хвилин перерви. Ми плануємо, що у нас кожен пункт тестування буде працювати принаймні десь 5 годин. Тобто ми починаємо, як і по всій Україні, о 10 годині ранку. Без 10:10 припиняється доступ на пункт тестування, а о 10 вже починається сама процедура. Якщо ви без поважної причини спізнилися, то все, в цьому році вже ви не будете мати змогу пройти НМТ. Триватиме основна сесія по 25 червня. 4 предмети в один день – це дуже важко психологічно, морально підготуватися до такого великого навантаження. Для мене було простіше, мабуть, все ж таки складати в різні дні, але, звісно, ми підлаштовуємося під сьогочасні реалії. Переживаю за те, щоб не було довгої тривоги повітряної, і, звісно, за бали, які потім я побачу. Це дуже важливий і відповідальний для мене етап, дуже хвилюючий. Я постійно тривожусь через це. Намагаюся, звісно, себе заспокоювати. Розумію, що навіть якщо я не складу ці іспити, нічого особливо страшного не станеться. Але, звісно, хотілося б вступити вже в цьому році, як і більшість моїх ровесників. За даними директора Одеського центру оцінювання якості освіти, на відміну від минулого року, цьогоріч пункти та аудиторії центрів тестування обладнають відеоспостереженням та проводитимуть технологічну перерву із застосуванням металодетектора. Представник поліції охорони разом з відповідальним за пункт тестування проходять по аудиторіях з металошукачем і перевіряють відсутність заборонених предметів. Причому це не тільки телефони, гаджети чи пристрої для них, це може бути і холодна вогнепальна зброя, тобто дивляться на все, що може вплинути на безпеку. Далі у нас в кожній аудиторії буде знаходитися відеокамера, відеоспостереження буде вестися. Вона буде розташована так, щоб ми могли бачити всю аудиторію. Керувати цією відеокамерою будуть зі сторони, тобто це з Одеського регіонального центру або з українського центру. Говорить, під час тривоги учасники тестування мають перебувати в укритті. Якщо тривога триватиме більше 2 годин, то тест складатимуть у додаткову сесію. Вона відбудеться з 11 по 19 липня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.